Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Благодійні заходи, концерти на підтримку ЗСУ та усе, що можна було зробити зараз, роблять ці люди. Вони пишуть авторські пісні, пісні, які пов'язані з тим, що зараз відбувається в Україні. З задоволенням представляємо вам гурт «Нера». І у нашій студії є вокалістка і гітарист, але насправді гурт набагато більший і більше учасників. Сьогодні в такому складі. І я так сподіваюся, що ви зможете сьогодні виконати декілька своїх авторських пісень. Добрий день, Світлана Лагутіна і Олег Білов сьогодні в нашій студії. Світлана – вокалістка, Олег – гітарист. Дуже раді, що ви прийшли до нас і знаємо, скільки ви вже всього зробили, скільки вже відвідали людей, які змушені були покинути свої домівки і приїхати сюди, до нашого міста. І не лише тут у вас були концерти, так, ви їздили до солдат і давали їм там концерти. І берете участь у майже у всіх благодійних заходах, які відбуваються у нашому місті. Так? Ну, трошки про це розкажіть, будь ласка. Свята, давайте, мабуть, з вас почнемо, тому що я знаю, що ви як вокалістка пишете і підтягуєте свій гурт так, щоб всі були разом, якось стимулюєте всіх учасників. Так, за цей час ми багато де змогли виступити. Та щодо, звичайно, таких особливих виступів, це, звичайно, поїздки до двох воєнних частин. Там ми виступали в акустиці, то був реабілітаційний центр для солдат та центр, де насправді люди збираються на фронт, підготовка. Це було дуже душевно, затишно, файно. Воїни нам підспівували. Та я гадаю, що наші пісні все ж таки будуть лунати в їх душах протягом усього їх шляху на фронті та допоможуть, звичайно, якось триматися. А інші такі особливі виступи – це були в двох центрах для переселенців. У нас в готелі «Жовтневий» та ми їздили в село Царичанка. Там на базі дитячого табору теж є центр для переселенців. Ну, що можна сказати про ці виступи? Це було, ну, настільки емоційно, ти співаєш, деякі люди плачуть. Ну, молодь, звісно, вони хлопали, дітки хлопали, танцювали, а от бабусі та жінки, ну… Ну, вони не можуть, справді, не можуть стримувати сліз. Да, так. А от які пісні переважно співали? Так хотілося заспівати авторські вам? Чи ви співали, можливо, і українські, патріотичні, ще якісь пісні, які хотілося вам? Ми, звичайно, дуже ретельно підбирали наш плейліст до цих виступів, тому що, звичайно, люди дуже-дуже так сприймають музику. Тобто ми співали декілька авторських пісень і народні українські, там «Ніч, яка місячна», «Смерека», «Ой, у лузі червона калина» і сучасні кавери, такі як «У тебе немає дома» та інші. І трішки додавали, звичайно, у нас є така ірландсько-шотландська програма пісень широка, і додавали цих пісень, тому що вони такі дуже веселі. Ми намагалися донести якусь, окрім там душевності, затишності, донести радість. І під ці пісні діти танцювали, ну, дорослі сиділи, але діти… Так. Ну, бачите, це взагалі так дуже добре. Я знаю, що ви своєю енергетикою завжди запалювали усі зали. Олеже, ви наскільки швидко приєдналися до гурту? Чи ви ж не були завжди в гурту? Ви приєдналися недавно, так? Ну, як нещодавно? Це три роки. Три роки. Ага, три роки. Я гадаю, так. Ну, з 18-го, так? З 19-го, ну, приблизно. Да, кінець. І як вам взагалі та енергетика Світлана? Вона може зарядити кого завгодно? Я знаю, що Світа заряджає кого завгодно. Мене теж заряджала пару разів. Ну, коли я там запізнювався на репетиції, коли я грав не так, як треба. Ну, а потім я і сам
сам зарядився і почав заряджати. Ну, я так думаю, або весь гурт заряджає, або не заряджає. Тобто, ну. Так. Всі разом ви співаєте, і я навіть так розумію, що складаються пісні у вас загалом. Тобто хтось пише от Свєта, мабуть, тексти, ви музику додаєте, так. І обробка також відбувається всередині гурту. Так, у нас, да, звичайно, я тексти пишу. Деякі тексти написав, наприклад, наш драмер, деякі рядки від гітариста, ну, тексти теж також ми разом пишемо, а головну лінію пише гітарист, да, та кожен інструмент пише потім свою. Барабани, скрипаль наш, свої мелодії створює, бас та клавіші. Угу. Ну, це взагалі класно почути у виконанні, якщо ви всі зібралися, так, коли звучить в повному складі ваш гурт. Але сьогодні, я думаю, буде не гірше, і ми зможемо сьогодні почути у такому акустичному виконанні так. ваші пісні. Угу. Ну, давайте першу тоді послухаємо, щоб багато говорити, так? Угу. Зможемо поговорити. І далі, я думаю, що Свєта якраз розкажете і не тільки про ті заходи, а взагалі, як пишуться пісні. Так? Угу. Ну, давайте спочатку добре. Пісню. Ми заспіваємо пісню, я думаю, «Віра». Так, це така пісня, котра була написана не цього року, а років два по тому, але її текст, її слова та її драйв настільки передають сучасні події, що це якби пророцька пісня, і ми самі були настільки здивовані, що воно отак от все є. І, ну, може, ми щось відчували, коли писали. Можливо, Свєта, а буває так. Творчі люди завжди більш чутливі до різних подій. Ну то що, слухаємо? Так. Як думала, що буде помірно все. Чи ти хочеш, давай розповісти мені. Ти не маєш, не маєш можливості. Гру тримай, пориню світських носів. Не зволікай, ламай, грати вірності. Ти не катай, що буде порив усе. Тільки схопи, розпила нинішності. Чи ти хочеш, верні твої східності. Як думала, що буде помірно все. Ти стріляй. Ти стріляй, вдих стріляй, біль тримай, ніжно тримай. Ти гадай, що то є, гадай. Відпускай, віру відпускай.
Браво, просто неймовірна пісня. Чесно, я вам скажу, таке чудове виконання. Свята, ну я не знаю, Олеже, ну просто я в захваті, чесно. Настільки ви виклалися, і я знаю, що це кожного разу відбувається, отак на всіх концертах. Не знаю, наскільки вас вистачає, бо їздите багато і багато де працюєте, і це все робите. І ще хочу сказати, що я от помітила, як змінився ваш репертуар, і як ви змінилися, і наскільки стали більш широкомасштабними. Тобто ви раніше десь виконували в одному стилі, так? А зараз цей стиль змінюється, розширюється, і ваші пісні набувають, так, і набувають такого іншого змісту, різного. Ось, ну, тобто, круто, справді, дуже класно, молодці. Так, а ви десь брали участь у не лише у благодійних заходах, а, можливо, фестивалях, чи, можливо, якихось конкурсах, отак, на таких платформах, де можна було би показати ще свій талант і заявити про себе? Ну, цього року все змінилося. Раніше, звичайно, ми приймали в різних фестивалях участь, таких як «Файне місто», «Стоподівка», «Вільне повітря», «Free Wind». А цього року наші пісні з'явилися на таких платформах, як Spotify, їх можна послухати, Amazon, на YouTube Music, на iTunes Music та на Я Радіо. І цього року вони вже залунали на радіостанціях у Європі. Це така добірочка була на радіостанціях у Норвегії, у Швеції та у Польщі, і на наших радіостанціях. Ну, чудово. Це такий успіх, можна сказати, так? Вам вдалося вже вийти на широкий загал, щоб вас почуло більше людей. Так, ну, справді, дуже за вас рада. Ну що, послухаємо ще пісні, бо так ефір швидко закінчується, а хочеться послухати вашу музику. Так, звичайно. А наступна пісня, яку ми зіграємо, це буде «Новини». Саме цей текст написав наш драмер, та вона теж дуже актуальна зараз, хоча написана була минулого року, про усі новини, які проходять крізь нас. Давай. Звичайна історія. Відкриваю очі, шукаю кухню, тіло кави хоче, і мозок теж хоче свій сніданок. Я люблю новини, починаю ранок, відкриваю ноутбук, новини, пошук. А у нас там катастрофи, вбивства, ціни на газ. Від цього всього серце важко б'ється, важко серце. Важко б'ється. Я люблю новини, так мені стається. Бам-бам, щось рвалось, бам-бам, шлях обірвалось. Бам-бам, порушують свободу. Я люблю новини, ей-ей, такі плоді. Ей-ей, не розумію, ей-ей, в країні мрії. Я люблю новини. Де краще щось про моду, вроду, чи якусь пригоду. Нема дін попса, згода, фешн ТВ, ти диви. Вдягають у мотлох на себе привиди, але я люблю новини, що хвилини. Люблю незвичну їжу, подорож небезпечну. Як лекар розправляю крила і владу, десь недалеко, на дивані спущу вітрила, дочекаюсь, щоб мені врешті. Мені врешті новини на крилах, новини накрили. Бам-бам, щось зірвалось, бам-бам, шлях обірвалось. Бам-бам, порушую свободу, я люблю новини. Ей-ей, такі поді, ей-ей, не розумію. Ей-ей, в країні мрії, я люблю новини.
відкривають спокій, сподівання, хвилювання на майбутнє, але як я завжди розочарування. Бам-бам, щось рвалось, бам-бам, життя обірвалось, бам-бам, ворушується вода, я люблю новини. Гей, гей, такі події, гей, гей, не розумію, гей, гей, в країні мрії, я люблю новини. Таких розваг, тому сон не потрібен, в мозок забитий величезний цвях, а сама я птах додолу прибитий. Бам-бам, щось рвалось, бам-бам, життя обірвалось, бам-бам, порушую свободу, я люблю новини, ей, ей, такі події, ей, ей, не розумію, ей, ей, в країні мрії, я люблю новини, ай, я люблю новини. Живі мрії, must fucking years. Поді, життя не гранша чорті. Ну, така пісня про новини. Я так думаю, що новини не завжди бувають такими, про які ви заспівали, так? Зараз новини всі дивляться, і звичайно, що всі повинні знати, що відбувається в країні, тому що ми всі хвилюємось один за одного, так? І повинні розуміти, що в інших містах сталося, і взагалі єдині новини не дарма у нас зараз в Україні, так? Тому що ми всі повинні мати той спектр подій, так, і знати так, про все. Так, звичайно. Ця пісня, вона висвітлює новини як з одного боку, так з другого. Но, звичайно, що новини, вони, ну, несуть інформацію, звичайно. Ну так, звичайно. Угу. Я наостанок хотіла почути просто від вас ті побажання, можливо, для українців. І, ну, те, що вам хотілося би сказати, тому що час так швидко спливає, що ми не встигли сьогодні послухати більше пісень, на жаль, тільки дві на сьогодні. Але я думаю, всі, хто хочуть і можуть почути про вас і подивитися, і у вас є свої сторіночки, де ви викладаєте той репертуар, так, з яким ви виходите, і альбоми вже є. І дуже добре, що все це користується шаленою популярністю, і що вас все більше і більше людей хочуть слухати і хочуть про вас дізнаватися. Ну, тож, давайте, Олеже, з вас почнемо. Що би ви хотіли побажати українцям? Не переставайте мріяти, любіть один одного та не нехтуйте повітряними тривогами. Так, дякуємо, дякуємо. Справді, дуже влучно. Свята, будь ласка. Я хочу побажати, звичайно, нам всім терпіння, ще раз терпіння, сил, все це витримати, віри в майбутнє, що все буде добре, що ми переможемо, та що все це скінчиться. Та, звичайно, я хочу побажати нам усім сил допомагати, тому що тільки з нашою допомогою ми зможемо все це пережити, допомагати армії, допомагати нашим воїнам, допомагати переселенцям, допомагати тваринам, котрі потерпають від бойових дій. І робити на своєму робочому місці те, що ми можемо, щоб тримати цю нашу шатку економіку зараз на плаву якомусь. Тому що без нашої підтримки нічого не здійсниться. А разом ми сила. Так, дуже дякую. Справді, разом ми сила. Класний такий наостанок був вираз. І так хочеться і вам побажати терпіння, сил, витримки і якомога більше згуртованості, аби ви могли давати концерти, радувати людей своєю музикою, своєю енергією, наповнювати і дитячі серця, і дорослих тим, що у вас є, те, що ви вмієте робити. Тож ми завжди раді бачити вас у нашій студії. Приходьте і з задоволенням послухаємо. Я хочу сказати, що саме зараз ми робимо новий проєкт, от, над яким ми день і ніч працюємо, та дуже-дуже скоро його зможуть усі побачити. Я гадаю, що він сподобається. Так, з задоволенням послухаємо, запрошуйте, тому будемо раді почути той ваш репертуар надалі, а ми зустрінемося за декілька хвилин.